Вітаємо наших глядачів. Сьогодні поговоримо про деякі аспекти економічної політики, що її здійснює Євангельська мерія. Фінансово-економічні показники за підсумками минулого року засвідчили, що власне є певна динаміка економічного зростання. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, економічним віцемером Богданом Білоком. Добрий вечір, Богдане Івановичу. Добрий вечір. От за вашими прогнозами, перший квартал дає підстави власне для певного оптимізму щодо економічної стабілізації. Бо, як правило, економісти-аналітики десь про наступний поштовх говорять за підсумками там першого півріччя чи 9 місяців. Ну, звичайно, перше півріччя, перший квартал, воно завжди трошки складновато оцінювати, які темпи будуть мати місце протягом року. Але динаміка росту в економіці зберігається, і це можна судити по тих надходженнях до міського бюджету за рахунок підприємств промисловості і малого бізнесу. До речі, за 2016 рік найбільше якраз доходів з фізичних осіб нас надійшло з переробної галузі, переробної галузі міста Івано-Франківська. Якщо раніше вони займали десь п'яте місце по надходженню, то минулого року друге місце після держуправління. Це показує, що податки платяться у бюджет уже не просто із державних структур, а платяться з доданої вартості, яку виробляють наші промислові підприємства. Непогано продовжує працювати і малий бізнес, і я думаю, що динаміка, яка взяла старт у попередньому році, буде мати аналогію і в цьому році. Ну і харчова галузь, вона така активна, власне, в технологічній модернізації, а в розширенні асортименту чи там покращення якості своєї продукції. У нас це не тільки помітно навіть в цьому першому кварталі. Так, і не тільки у нас харчова, у нас вже зараз досить непогано вийшло машинобудування, і там також модернізації, запровадження нових технологій дозволило нашим підприємствам якраз за рахунок підприємств машинобудування збільшити експорт у 2016 році до порівняно до 2015 року у два рази. 360 мільйонів продукції в доларах США продукції експортували в минулому році. Карпати час від часу повідомляють про набір працівників, гарантують певний соціальний пакет з цього приводу. Там що, розширюється виробництво чи як? Так, воно розширює виробництво, там буде ще додатково набрано майже до тисячі працівників. Цього року повинно бути набрано, і потреба в кадрах є як на Карпатах, так і на інших підприємствах міста Івано-Франківська. Хоча досить вже непогана зарплата там є, але, на жаль, ми кадровий потенціал маємо ще, не можемо заповнити так, як ми би хотіли. До цього залучаються технічні профтехучилища, які там утримуються міським бюджетом? Ну, профтехучилища ми зараз... Чи вони не мають тих, власне, кадрів для... Ні, якраз вони готують зараз ці кадри. Ми зараз десь разом створили таку дорадчу раду, де вийшли керівники промислових підприємств і керівники училищ. Десь ми шукаємо спільний підхід до підготовки кадрів, майбутній супровід протягом навчання і майбутній розподіл цих спеціалістів. Але там є ряд таких складних нюансів, які дійсно треба робити в реформі професійно-технічної освіти. І я думаю, що над цим питанням Міністерство освіти повинно попрацювати з тим, що привести до реальних можливостей училищ поєднання з потребами промислових підприємств. Бо не секрет, що є ще певні категорії спеціальності, які не завжди затребовані в місті. І я розумію, що училище не тільки для міста, вони для області. І саме головне – це десь мати можливість якимось чином стимулювати цих молодих працівників не тільки за рахунок підприємств, а за рахунок держави, для того, щоб вони залишалися після закінчення училищ тут працювати, а не виїжджали за кордон. Богдане Івановичу, для міської влади наскільки принциповим питанням є покриття бізнесу мінімалкою 3200? Ну, я вам скажу, це може тут... От якщо там говорити з точки зору надходжень до бюджету... Ну, до бюджету воно є приріст, ми бачимо, що є. Перекриття цих зарплат в конвертах і тому подібне. Ви розумієте, якщо взяти для великого бізнесу,
то там майже у конвертах мало виплачується кошти, тому що там велика кількість працівників, керівники бояться поступати таким чином. Для них вони і раніше платили більше, ніж 3200. Так, там, але немає. Зараз питання стало в тому, що такі розрядні класифікації, які до цього не отримали 3200, отримують 3200 і вже вимушені керівники піднімати таким таким професіям, як майстри, інженери, технологи і так далі, щоб була субординація, і воно потягнуло додаткові затрати. В середньому промислові підприємства, то я аналізував, будуть мати додаткові затрати на оплату праці, щоб отримувати мінімального рівня, десь в розмірі від 4 до 8 мільйонів гривень додатково потрібно таким підприємствам. Малий бізнес, звичайно, він маніпулює по-різному. Він раніше дійсно багато і зараз продовжує багато виплачувати в конвертах зарплату. Але разом з тим, вони умудряються зараз зменшувати число годин на праці, значить, десь по сумісництву, по ЦПХ приймають, іншими напрямками. Але ми десь тут їх і розуміємо, але для нас зараз основне завдання – створити такі умови, щоб малий бізнес був зацікавлений максимально надання послуг або максимальному обсягу виробництва з тим, щоб, маючи вже достатньо дохідну частину, міг і дозволити собі платити не менше 3200 працівникам і менше платити в конвертах. З цього приводу в нас є ряд напрацювань, до речі, розробляється зараз і нова стратегія, де буде передбачати сприяння малому бізнесу. Ми зараз хочемо десь допомогти в кредитному спрямуванні роботу малого бізнесу через нашу співпрацю з банками і можливу компенсації відсоток за рахунок бюджету. Ряд інших напрацювань є, які ми будемо стимулювати малий бізнес. І ви знаєте, що ми знизили ставку другої групи підприємців з 20 до 15% з тим, щоб платили менше податку і, можливо, більше дали цих грошей на зарплату. Ну і ряд інших напрацювань, які ми цього року плануємо впровадити. Я так зрозумів, що мінімалка 3200 все-таки має якісь певні негативні наслідки, і це відчувається і в промисловості. І в малому бізнесі чи згортають свою діяльність, власне, підприємці, фізичні особи з цього приводу? Що з цього приводу каже податкова? Чи вона ми аналізуємо, ми моніторинг робимо щотижня. І я вам скажу, за січень місяць у нас дійсно було певне скорочення чи припинення діяльності підприємців фізичних осіб. Але в основному це, як ми їх називаємо, сплячі підприємці. Тобто, раніше, ви знаєте, підприємці, якщо він не здійснював, наприклад, в третій групі ніякої діяльності, він не мав доходу, він платив податку ноль. І, відповідно, єдиний соціальний внесок ноль. Зараз робить він чи не робить, має дохід чи не має дохід, він єдиний соціальний внесок повинен сплачувати 704 гривень. І ці сплячі підприємці, які на всякий випадок тримали собі як підприємство на запас, маючи десь посаду в іншому місці, працюючи в іншому місці, почали скорочувати, тому що для чого їм 704 гривень щомісяця платити. Тому таких підприємств за січень багато припинили діяльність. У лютому вже ми мали плюс 40 підприємців фізичних осіб, більше зареєстрованих, ніж тих, які припинили діяльність. І в березні така тенденція спостерігається. Тобто вже немає того ажіотажу, що хтось хоче там. Звичайно, це ми відчуваємо по тому, що зараз буде певні комбінації за рахунок працюючих малий бізнес робити в зв'язку з тим, що єдиний соціальний внесок вирос, в зв'язку з тим, що мінімальна заробітна плата виросла до 3200. Але я думаю, що створення нормальних умов для роботи малого бізнесу все ж таки буде і стимулювати їх виплачувати зарплату офіційно. А ці сплячі підприємці можуть підірвати власне ситуацію на офіційному ринку праці? Тобто вони можуть спровокувати безробіття по лінії центру зайнятості? Ні, фізичні особи, в нас фізичні особи, які припинили підприємці, фізичні особи-підприємці, які припинили діяльність, у нас з початку року 14 чоловік тільки стали в центрі зайнятості. Угу. Тобто фактично вони не мають. Тому що фізичні особи, підприємці, вони переважно не мають найманої праці. Вони самі по собі є, або десь торгують, або якісь такі невеличкі послуги надають. Тому вони, як такі, вони, можливо, зараз ті, хто припинили, мали, як я кажу, іншу роботу, а ті, які не мали роботи і вирішили припинити, то йдуть в центр зайнятості. Тобто ситуація на ринку праці не виглядає загрозливою? Ну, у нас взагалі проблема. Ви її не драматизуєте, так? Ні, звичайно, у нас сьогодні проблема в центрі зайнятості. Я вам скажу, що із 1700 чоловік, які стоять в центрі зайнятості, майже 70% – це бувші службовці.
які працювали в банках, у адміністраціях, податкові, пенсійному і інших державних службах, які пішли під скорочення в зв'язку, що скорочувались кадри. І вони, по суті, пішли на центр зайнятості, і їм сьогодні нема можливості запропонувати альтернативну роботу. І тому тут з цими людьми їм найвище, що потрібно або перекваліфіковуватися, або реєструватися як фізичні особи-підприємці, ми їм будемо допомагати через центр зайнятості і безпосередньо через міський бюджет, через наш бізнес-інкубатор, переходити на підприємницьку діяльність. Ну і, до речі, серед них найбільше – це жінки. Є якась частина, і навіть, я би сказав, значна частина, більше 35% – це молодь до 30 років, яку також сьогодні потрібно десь оприділяти з роботою. Але, на жаль, не всі хочуть сьогодні йти по тих направленнях, які дає центр зайнятості, працювати. Всі якимось чином відчікують або стараються десь через літній період виїжджати за межі України на роботи. Ну, а потім повертаються, знову стають центр зайнятості і таким чином. Ви згадали про бізнес-інкубатор. Ви досить багато зусиль доклали попередні роки щодо його створення. Івано-Франківську підписували навіть тристоронню угоду між міськвиконкомом, бізнес-інкубатором і, власне, податковою. От як він працює зараз, в якому режимі, чи виправдав він ті надії, які покладалися на нього щодо навчання, щодо підготовки тих, хто починає свою справу? Він, в принципі, ті завдання, які ми ставили бізнес-інкубатору, він виконує. Він надає багато інформаційно-консультаційних послуг. Разом з цим дає робочі місця. Ми також зараз вже випустили першу групу, стараємося допомогти перекваліфікуватися. І того року, наприклад, перша група у нас працювала по набору атошників на навчання програмного комп'ютерного забезпечення. Вдало пройшли, отримали відповідні сертифікати, і я знаю, що ці хлопці вже почали свою діяльність. Поряд з цим ми зараз набираємо ще таку одну групу. І в майбутньому також, бо ми знаємо, що дійсно багато тих хлопців, хто повернувся за то, вони хотіли, ця робота з комп'ютерним обладнанням, з комп'ютерною програмою їм одночасово, як соціальний аспект, надає якесь сприяння. Вони можуть зосередитися, а другі вони можуть отримати таку спеціальність, яка сьогодні непогано оплачується. Раніше, коли створювався цей бізінкубатор, там передбачалося, що він буде лобіювати і міні-кредити. Ця складова закладена в його роботі? Зараз вони не можуть таким шляхом йти, не можуть. Ми зараз працюємо з банками, знаєте, працює такі програма КУП Приватбанку, аналогічно хоче працювати Ощадбанк, Львівбанк, інші банки. Ми розробили положення, виносимо на черговий виконком, про те, що ми хочемо компенсувати 50% банківської ставки для підприємців, які будуть брати кредит на інноваційне обладнання, на створення якогось цікавого бізнесу із створенням робочих місць. Наприклад, якщо хоче підприємець хостел свій зробити, умовно кажемо, і йому потрібно для того, щоб він приміщення, яке він має, обладнав під хостел, то ми готові йому банк надати кредит, ми готові 50% банківської ставки погашувати, при тому, що він, наприклад, набере 4 чи 5 чоловік, які будуть створені для них робочі місця, і вони будуть отримувати зарплату. Або в інших напрямках, чи в IT-технологіях, чи, може, просто в будь-яких виробничих напрямках. Зрозуміло. Зараз в Івано-Франківську в рамках проєкту «Проміс» розробляється стратегія подальшого розвитку міста. На якому фундаменті, власне, ця стратегія конструюється? Тобто, який потенціал закладається для подальшої перспективи Івано-Франківська? Якщо взяти з точки зору економічної частини, я не буду, тому що стратегія, вона має по всіх галузях свої переваги, виробляє свої проблемні питання, повинно вирішувати і бачити стратегічну ціль на як мінімум 10 років. В економічному напрямку ми десь хотіли би, і це буде такою червоною ниткою, про те, щоб максимально наша економіка в місті переходила на випуск інноваційної продукції і пов'язано з IT-технологіями. Ми, на жаль, не можемо взяти сьогодні якісь інвестиції або створювати додаткові великі підприємства через відсутність, як я вже сказав, робочої сили. На жаль, вона і в майбутньому, по наших розрахунках, буде як проблема.
Тому сьогодні нам для нас важливо, щоб ми мали такі виробництва, де б не задіяно було багато працюючих, але зато вони мали високу заробітну плату. І це якраз можуть бути такі інвестиції в IT-технології. Цією метою ми і реалізовуємо цей рік, починаємо реалізовувати проєкт «Хаб Україна», де ми будемо будувати Гординського 10 бізнес-інкубатор з IT-технології, де біля 100 чоловік молодих зможе там себе застосувати, заробляти якісь кошти. Ми зараз стимулюємо інші IT-компанії для того, щоб вони впроваджували свої нові технології виробництво міста Івано-Франківська. Таким чином, ми інноваційне місто бачимо в економічному аспекті, в майбутньому. Друге, ми хотіли би, щоб у нас максимально місто стало, враховуючи, що місто як стоїть на порозі Карпат, стало тим туристичним містом, яке би було, яке би мало специфічні такі надання послуг туристичних, які сьогодні популярні в Європі. Ну і третій такий елемент економічної сторони – це знову вже максимально сприяти розвитку малого бізнесу. Тому що в світі переконані, що такі міста з такою чисністю мешканців, як місто Івано-Франківськ, вони можуть бути розвинуті, як там дійсно розвинути малий бізнес. Причому різнопрофільний бізнес. При тому різнопрофільний бізнес, який дає можливість створити робочі місця, дає можливість маневрувати, тому що, ви знаєте, коли криза надходить економічна, великі підприємства не можуть збути свою продукцію, масове скорочення, проблема для міста, а малий бізнес, він маневрений, він швидко переорієнтовується сьогодні те, завтра те, і тому малий бізнес завжди мав і буде мати велике значення для економічного розвитку будь-якого міста. І також розробляється промислом відповідний імідж міста в цьому контексті. Розробляємо маркетинговий план, який буде також передбачати просування міста у всіх аспектах – економічному, туристичному, культурному, спортивному. І це важливо мати такі маркетингові плани. Я думаю, ми будемо перші серед міст мати такі маркетингові плани, які розроблені, буде, допомагає нам розробляти проєкт «Канадський проміс». І я думаю, він дасть бачення тих вузьких місць, які є в економічному, культурному, соціальних аспектах, в спортивному розвитку міста Івано-Франківська, дасть на перспективу можливість залучити, як я вже сказав, туди малий бізнес і покращити стан справ. От в рамках розробки нової стратегії Франківська, чи шукається схожість нашого міста, власне, серед європейських міст, можливо, міст-партнерів, по лінії проєктів транскордонного співробітництва? Ну, звичайно, ми багато проєктів пишемо з нашими місцевими партнерами, такими як Люблін, Джешов. І наше основне завдання – десь взяти в них той досвід, тому що вони вже живуть певний період в Європейському Союзі. І нам дуже цікаво, я от недавно побував у Угорщині в Нірідгазе, наше місто побратим, там Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді проводило таку конференцію про передачу досвіду самоврядування міст Угорщини, які є в складі Європейського Союзу, містам Закарпатської області, Тернопільської, Івано-Франківської. І мені дуже цікаво було побачити ті напрацювання, які є якраз. І ми мали зустріч з заступником міського голови Нірідгаза, де я з ним виробив напрямки дальнішої співпраці, в тому числі перелік, так округлили перелік тих проєктів, які би могли ми спільно писати, що є спільна проблема і в Нірідгазі, і в Франківську. Ми окреслили нашу співпрацю в розвитку туризму, і вже ми 6 травня проводимо такий міжнародний форум по туризму в Франківську, де Нірідгаза буде презентувати свої можливості туристичні. І ми підготовили вже такий кістяк чи проспект нової угоди партнерства міста Івано-Франківська Нірідгаза, яку планується підписати на День міста 7 травня цього року. Ну, відповідно, є в нас іншими напрацювання містами і Польщі, і Румунії, в тому числі Баямари, де ми на цей рік плануємо підготовити ряд проєктів по реалізації в різних галузях, ну, в першу числа і в екологічному напрямку, і інфраструктурних питаннях, які потрібно, і в транспортних розв'язках, і в тому числі в тих напрямках, які десь ми маємо спільні в надзвичайних ситуаціях проблеми, як міста, партнери. Тому велика робота стоїть в цьому питанні, щоб ми вдосконалені ці побратимські зв'язки через співпрацю в проєктах. Я знаю, що ви мали також зустріч із послом Канади в Україні Романом Ващуком. Чи, власне, під час цих перемовин йшлося і про інвестиційну політику, яку бажано, очевидно,
Розгорнути Івано-Франківську місто має в цьому дуже велику потребу, і ви про це знаєте. Ну, велося якраз на цю тему розмова, тому що проміс, він і не тільки розробляє стратегію, він і дає кошти на реалізацію двох проєктів, які ми будемо реалізувати в місті Івано-Франківську. Одним із яких ми зараз вже концепцію напрацьовуємо, можливо, він буде стосуватися надання сприятливих умов і повної інформації. Здається, проміс має якийсь стосунок до Канади, так? Так, це канадський проєкт. Угу. Це проєкт канадського уряду, тому вони кошти звітам. І, до речі, цей перший проєкт, він буде надано місту Івано-Франківську 20 тисяч доларів канадських. І ми хотіли би якраз їх застосувати в виробленні інноваційності в реалізації туристичних продуктів. У нас є там ряд напрацювань, і я думаю, ця концепція буде підтримана і міським головою, і ми підготуємо такий проєкт, і за ті кошти ми зможемо реалізувати. Другий кошти вже будуть трошки більше, там вже 80 тисяч канадських доларів. Він буде вже десь направлений на стимулювання якраз розвитку малого бізнесу, про що я весь час говорю і розказував це я і на послу Канади. І я він підтримую таку нашу ідею, і ми, можливо, будемо цей проект на кластерні відносини в малому бізнесі впроваджувати, використовуючи цих 80 тисяч канадських доларів. Тому цікаві у нас є напрацювання. Я думаю, що цей проект десь буде стимулювати такі зв'язки влади і громади через малий бізнес, через розвиток туризму. Такі напрямки. Туризм, власне, ця галузь має якусь, вона має якесь фінансове супроводження з боку міського бюджету. Ця галузь закладена в основу дохідної частини нового міського бюджету? Так, звичайно, ми цього року 300 тисяч гривень відділяємо на заходи, які направлені на покращення розвитку туризму в місті Івано-Франківську. І перші кроки вже зроблені, ви знаєте, що оглядовий майданчик зараз досконалюється, він ще буде набагато кращим, чим є. Ми плануємо зробити ряд проєктів, пов'язаних із покращенням архітектурної спадщини міста Івано-Франківську. Можливо, про що міське говорить, створимо музей міста Івано-Франківського в ратуші. Тобто є ряд напрацювань, які нам потрібно в туристичному напрямку зробити. Ну і, звичайно, покращити саме місто по собі дорогами, парками. І, до речі, ми зараз збираємо всіх архітекторів, які зацікавлені, щоб розробити концепцію ландшафту парк озеро і створити це таким туристичним об'єктом для наших туристів міста Івано-Франківська. Я думаю, що нам це буде 20-21 березня, і ми зможемо за рахунок молодих цікавих ідей зробити щось, вибрати і зробити наш парк таким, щоб він приваблював туристів. Петро Іванович, як відбувається підготовка до тріумфу, визначення лідерів економічного розвитку Івано-Франківська за підсумками 2016 року? Їх дуже багато, ми про них розповідали з вами упродовж минулого року. Це підприємства, які десь додавали динаміки розвитку місцевої економіки. Ну, ми вже засідання конкурсної комісії було, визначили по три переможці по всіх номінаціях 13. Цей рік ми трішки зробили акцент на тих двох, якраз, як я кажу, пріоритети. Це і на малий бізнес, і на розвиток спорту, туризму. Тому ми для цього року ми ввели нову таку інновацію чи номінацію, як мале підприємство, яке найбільше отримало інвестиції. Ми зацікавили, щоб малий бізнес отримав інвестиції. Там є 3-4 кандидатури, вже, так сказати, трійку з цих 4 вибрали. Ми також краще мале підприємство буде продовжити номінація. Цікаво є те, що ми цей рік ресторани, не просто кращі ресторани міста Івано-Франківська, їх дуже багато, ми пішли на те, що ми виберемо цей рік кращий ресторан українських традиціях, щоб там було і оформлення самого ресторану, і одяг працівників, і, будемо казати, страви, меню українські. І от ми хочемо не просто так, кращі ресторани і все, а от щоб воно мало свій колорит.
Ми також цей рік вводимо спортивно-здоровлюючий комплекс, який стимулює наших молодь йти займатися спортом, оздоровлюватися. Тому буде такий, ну, в туризмі кращий хостел, ми цей рік перший, у нас не було такої номінації, та, для того, щоб стимулювати малий бізнес, створювати, тому що от, зараз День міста, і ми вже шукаємо, ми вже не маємо де делегації поселити, стільки вже заброньовано в готелях місць, що в місті вже не вистачатиме кількість місць для гостей, ми вже зараз десь там будуть жити гості, десь там, а якщо раніше ми заселяли один готель і не було ніяких проблем, то зараз вже такої можливості немає. А для того, щоб приїхали, не мали можливість побільше приїхати до нас гостей, які, можливо, не є такі багаті на гроші, то от ми хотіли б, щоб хостели також розвивалися в місті і давали такі послуги. Ну і будуть продовження інші номінації, які мали свій час авторитет. Це і найбільше платних податків, це сучасне виробництво, це енергозберігаюче краще підприємство. Я думаю, що цей рік прийде також дуже цікаво сам тріумф. Він має відбутися в другій половині березня, і так? 24 березня він буде проходити цей настрій. І зараз, власне, журі визначає по певних параметрах. Так, по певних параметрах трійку визначили. Ми вже визначили трійку, бо там були багато кандидатур, по кращих трійку. А тепер з цієї трійки слідуючі засідання комісії буде визначені по переможцю. Ну, ключовий параметр, наскільки я знаю, це спроможність податкова. Ну, звичайно, якщо це кращий експортер, то основний показник, скільки він експортував продукції минулого року. Якщо він кращий інноваційний мале підприємство, значить, скільки він залучив інвестицій. Якщо це кращий, наприклад, підприємство по як сучасне, то ми вже там і дійсно дивимося на обсяг реалізації, на поступлення в бюджет і так далі. Спасибі, Богдан Іванович, що завітали на вежу. Я нагадую глядачам, головною дієвою особою нашого телевізійного циклу сьогодні був економічний віце-мер Івано-Франківська Богдан Білик. Дякую за увагу. Хай вам щастить. До побачення.